Тільки що наш шановний міністр пан Аваков вирішив з нами поспілкуватися. Але поспілкуватися не особисто, він боїться чого? Боїться нам дивитися в очі. Він вирішив поспілкуватися... Ганьба! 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 Поспілкуватися з нами в Фейсбуці! Зараз зачитають його слова. Что про нас пишет наш Арсен Аваков? Никакой митинг, не прошедших тесты и аттестацию милиционеров не изменит моей решимости. В новой полиции не будет ни компетентных и грязных ментов. Так зараз нас называют, нас, які вийшли сюди підтримати своїх колег. Тобто це вже навіть не поліція, ну ми не знаємо, хто ми тепер. Це принципіально, по-другому не буде. Що він пише далі? Розворушили улей, рушиться уклад житті, великі і малі кормушки. Для вас вчорашні, так і буде. Колеги, ми з вами вчорашні. Все, взагалі нас уже, мабуть. Хотите уважения от людей, достойные зарплаты, примите новую идеологию полиции. И он пишет, я даже рад произошедшему, нарыв скрылся, будем действовать еще быстрее и решительнее. Вот такие написал Арсен Аваков на странице Фейсбук. Слово надається Глин Михайлу Михайловичу, Святошинське райуправління. Бажаю здоров'я присутній громаді. Всі мене знають, або більше половини не знає. І всі, хто тут є, я також більше половину знаю. Завжди в Святошинському районному управлінні знали, що в 8 годині кожного дня починається інструктаж добового наряду. І кожен раз, коли я виходив, казав, 13 грудня 2015 року день, неділя, історичний день, тому що цей день – початок боротьби за свої права. Тих, які права були принижені, яких ніхто не чув. Сьогодні – початок боротьби тих людей, які весь час захищали права і інтереси інших громадян, але ніколи не пробували захищати свої права. Я схвильований і приємно здивований, що стільки прийшло людей, що стільки прийшло моїх знайомих. І незважаючи на те, що залякування, незважаючи на те, що є погрози, що будуть звільнені, незважаючи на той тиск, який чиниться, вони не побоялися цього. І сьогодні я в цих рядах, і я буду до кінця з вами. Бажаю успіху і пам'ятайте, одну соломинку можна зламати, дві можна зламати, але як соломинка до соломинки і буде, його не зламаєш. Нас не зламати. Бажаю успіху! Слава Україні! Слава Україні!